35 українських силовиків, яких терористи захопили в полон на сході країни, є шанс, що вже сьогодні можуть обміняти на полонених бойовиків. Принаймні, саме про таке ще напередодні цілком серйозно говорив голова парламентського комітету з прав людини Валерій Пацкан. За словами депутата, переговори веде Служба безпеки України. У відомстві сам факт перемов не спростували, але стверджують, що і наголошують, що такий процес триває постійно, але зі зрозумілих причин подробиць операції оприлюднювати вони не мають права. Слова нардепа в СБУ так само не коментують. Сам Пацкан наполягає, що станом на вечір четверга нібито була досягнута домовленість про звільнення більше як 30 заручників, насамперед бійців із батальйону територіальної оборони «Айдар» та інших збройних підрозділів України. Окрім того, за словами депутата, на волю мають шанс вийти ще й не лише силовики, а й цивільні люди, яких бойовики захопили в полон через політичні переконання. Є на кого їх міняти. Нам дуже б не хотілося зараз їх вимінювати, тому що ми їх вимінюємо безпосередньо на тих людей, які стріляли в наших солдатів і утримали наших людей, і катували наших людей. А в нас немає іншого шляху.